Не доїхав до Грузії. Працівники обласної міграційної поліції разом з прикордонниками затримали громадянина цієї кавказької країни в Чорноморську. Чоловіка спіймали, коли той намагався виїхати за межі України. Відомо, що правопорушник займався шахрайством у столиці, де був у розшуку. Аби повернутися до рідної країни, обрав Одеську область. Правоохоронці відразу передали затриманого своїм київським колегам. Правопорушника поліцейські передали колегам з Києва для притягнення його до відповідальності за статтею 190 Кримінального кодексу України, за якою він підозрюється.